Волонтерський рух у Великих Лучках, як і по всьому Закарпатті, зараз набирає обертів. Небайдужі мешканці села активно долучилися до допомоги вимушеним біженцям. На базі старого будинку культури розгорнули пункт збору гуманітарної допомоги. Кожен приносить сюди все, що може. Найбільше зносять там на сьогоднішній день з села продукти, речі якісь. Тих, хто біжить від ворожих куль, у громаді вже прихистили близько 400. Серед них – жінки, літні люди і діти. Більшість з них зараз живе у приватному секторі. На сьогоднішній день у нас приблизно 400 чоловік, навіть більше, які зареєстровані при сільській раді. І вони розсилені на сьогоднішній день по домах. Перевалочна база в нас є в школі, є багато людей у нас у Лучках, що просто приймають людей до себе, не на квартиру, просто щоб дати їм кімнату для жилля, тому що дійсно треба таких людей десь, знаєте, не зрозуміти, десь їх захистити. І ми, якщо треба десь їм, треба їм допомогу, наприклад, ці продуктами, ці якимись вещами, пожалуйста, вони сюди приходять, беруть собі, що їм треба, щоб ми десь дивимося, що їм треба. Вони дивляться, ми їм віддаємо. Об'єдналися задля ефективної роботи і допомоги всім потребуючим цього звичайні люди – мешканці села. Кажуть, неважливо, хто ти за професією, робити добрі справи під силу кожному. Я працюю бібліотекарем, але в зв'язку з ситуацією, яка склалася в державі, я потрібна тут. У нас навіть, бачите, полиці бібліотечні, зараз у них не книжки на них стоять, а стоять продукти і миючі засоби. Люди у нас дуже чуйні. Багато жінок, які приносять продукти, не просто плачуть. Щодня люди приносять сюди якусь гуманітарну допомогу, поповнюють запаси необхідних речей, хто чим може. На місці волонтери все сортують, після чого відправляють вантажі в дитячі будинки, що розташовані на території громади. Крім того, потребуючі приходять до пункту самостійно, тут нікому не відмовляють і постійно є хтось із волонтерів. Продукцію ми стараємося сортувати відповідно макаронні вироби, цукор, миючі засоби віддільно, одяг віддільно, дитячий і дорослий, постільну білизну. Отак сортуємо так, щоб було зручно і швидко, і оперативно ми працювали. На даний момент найбільший попит то на дитячий одяг і на продукти харчування. Пункт допомоги вимушеним біженцям розпочав свою роботу з 26 лютого. За цей час, розповідають волонтери, тут назбиралося чимало зворушливих історій. Був випадок, що дівчинку везли за кордон, дівчинка паралізована, мама прийшла, попросила допомогу, надали все, що можливо було, одіяло, там, курточку, продукти якісь. Війна, вона така річ, що вона або людей роз'єднує, або людей сильно об'єднує. От на даний момент ця війна нас об'єднує всіх. Навіть біженці. Вчора був такий випадок, що молода дівчина, яка поселилася на вулиці Шевченка, вона прийшла і запропонувала свою допомогу. Вплоть до того, щоб якщо є якась, десь можна понянчити дитинку або поскладати якісь речі, сортувати. Пропонують люди свою допомогу, дуже пропонують. Сьогодні немає тих, хто б залишився осторонь від чужої біди. Пані Христина, наприклад, перевозить українців за кордон власним транспортом. Допомагаємо всім, як можемо, що зробити потрібно. Допомагаю людям перебратися за кордон, якщо є там, наприклад, дітки, мами з дітками, щоб не стояли в черзі там по 4-5 годин. Хтось прийде, наприклад, там потрібно їм якісь штани там знайти, ми з тьотю береме, перебираємо там усі тут ті сумки, шукаємо, бо теж не знаємо, хто що принесе, на які розміри. Хочемо, щоб чим поскоріше закінчилося це вже, щоб все було мир, благодать в нашій Україні і все, щоб було добре, щоб люди наші повернулися додому, до сім'ї своїх, бо, звісно, у кожної є, воєнного є сім'я, є мама, діти, і щоб вони всі повернулися живими, здоровими. На базі місцевої школи кілька класів переоблаштували під кімнати, де вимушені біженці з інших областей зможуть зупинитися тимчасово або ж на тривалий термін. Школа облаштувала десь близько 85 ліжко-місць для того, щоб приймати переселенців, вимушених біженців. Умови у нас ось такі. Ліжка розташовані в учнівських класах на першому поверсі.
ну, якщо люди до нас приїжджають, частково виїжджають, дуже багато приємно, що родини забирають до себе наші односельчани додому, тобто надовго не зупиняються. Годуємо їх, забезпечуємо водою, харчуванням і теплим місцем перебування. Усіх прибулих до села в обов'язковому порядку реєструють. Основну частину людей забрали поміж сім'ї, жителі нашого села. Реєструються в сільській раді, люди підходять туди, питають, дають адреси, де можуть зупинитися. Дехто виїжджає за кордон. Фактично, ось сьогодні зранку теж були люди, частина від'їхала, частина винайняли чи просто перейшли, знайшли собі житло. Люди наші дуже доброзичливі, дуже. Я навіть не сумнівалася ніколи, що це так, але зараз це вражає. Вчителі навчального закладу цілодобово чергують, перебувають у стані бойової готовності допомагати тим, хто цього потребує. А у відповідь за доброту отримують найщирішу подяку. Гості залишають месенджі, які не залишають байдужими нікого, адже без сумніву написані від щирого серця. Зголосилися і наші церкви, церковні організації, що будуть підтримувати, і сільська рада підтримує, всі підвозять, що треба. Тобто питання вирішується в комплексі, ми звертаємося до них, вони до нас, слава Богу, це працює. У школі запроваджено чергування цілодобове. От і сьогодні, наприклад, хоч день ніби як вихідний, але люди на місці зараз, подивитися по цьому, розкладали ліжка, стелили постіль, готували їжу, підносили, допомагали. Ну, як мами для тих, хто приїхав. І ми всі на роботі, всі на зв'язку. А для підтримки та укріплення морального духу у школі сьогодні влаштували справжній суботник. Щоб не сидіти без діла, освітяни зайнялися фізичною працею. Кажуть, свіже повітря та ще одна спільна добра справа зайвими не будуть. Ну, Закарпатська область, взагалі люди гостеприємні. Так що запрошуємо всіх, кого можемо, нехай приходять до нас, ми їм, що можемо, будемо допомагати.